Середа, 15 липня, як завжди на цю годину, в ефірі телеканалу «Миколаїв», телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я! І спершу про головні теми стисло. Хід проведення шостої хвилі часткової мобілізації обговорили сьогодні на засіданні Ради оборони Миколаївської області. Не забули також про безпеку громадян та боротьбу з тероризмом. Миколаївські волонтери передали 79-й окремій аеромобільній бригаді мобільний пральний комплекс. Вже 9-й. 100 тисяч тонн зернових першими на Миколаївщині намолотили хлібороби Жовтневого району. Серед фаворитів цьогорічних жнив – насіннєве товариство «Золотий колос». На засіданні Ради оборони Миколаївської області обговорили хід проведення шостої хвилі часткової демобілізації. Йшлося також про безпеку громадян, охорону інфраструктури і комунікації. Обговорили і план заходів з посилення патріотичного виховання молоді та перспективу військової служби. Шоста хвиля мобілізації триває вже другий тиждень. Як зазначає військовий комісар Миколаївського обласного військового комісаріату Олександр Іванов, з кожною новою хвилею показники все нижчі. Чоловіків залякали стереотипами військової служби та процедурою вручення повісток. На вулиці нікому не вручається повістка для відправки війська. Перед тим, як уйти служити в вооружені сили України або інші воєнні формування, любой воєннообов'язаний проходить медицинську комісію, проходить ізучення його как состояние здоровья, так и морально-деловых качеств и семейного положения. Поэтому, к сожалению, не у всех у нас сознание срабатывает на то, что вручение повестки – это не наказание, которое пришло от военного комиссариата. Это напоминание о выполнении священного долга. Крім того, проблемою мобілізації є недисциплінованість, нерозуміння ситуації, безвідповідальність керівництва або установ, де працюють чоловіки, які мають надходити оповіщення, та міграція. Закон щодо виїзду громадян за кордон без помітки про військову службу недосконалий, а контроль за його виконанням залишає бажати кращого. Голова Миколаївської ОДА Вадим Меріков закликав засоби масової інформації бути більш уважними та професіональними, не поширювати сумнівні чутки та фейки, якими наповнена інтернет-мережа. Средства масової інформації. Хорошо, коли інформація йде положительна, позитивна і дають оцінку профессиональные журналисты. Хуже, когда льется просто информация слухов, сплетней и дается как раз повод обсуждения в интернет-пространстве различных фейковых республик и тому подобное. Правоохоронні органи озвучили статистику правопорушень чоловіків, які ухиляються від служби, та зазначили, що вони не всесильні і не повинні розносити повістки, вручати та слідкувати за тим, хто йде або не йде служити. Свалювати на плечі міліції питання мобілізації і обвиняти в тому, що міліція плохо задіює, доставлять, вручати повістки, доставлять воєнкомати, доставлять на комісії, ми не маємо юридичного права. Тому не путайте одно з другим, пожалуйста. Содействовать, да. Громада, влада та ЗМІ мають взаємодіяти. Адже найголовніший пріоритет на сьогоднішній день – це безпека громадян. Задача, яка стоїть перед нами – не допустити проявлення тероризму, бандформування на території Миколаївської області. Нині на Миколаївщині порушено 27 кримінальних проваджень проти громадян, які були запідозрені у терористичних угрупуваннях. Правоохоронці мають підозру, що ще 24 миколаївці були присутні на території так званих ЛНР та ДНР і брали участь у терористичних діях. Тож, якщо ви знаєте людей, які можуть бути причетні до тероризму та антидержавних формувань, не бійтесь та звертайтесь по допомогу до правоохоронних органів. Юлія Анісімова, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини. Чистота – запорука здоров'я, а воно нашим воїнам на Сході дуже необхідне. Невтомні миколаївські волонтери передали бійцям 79-ї окремої аеромобільної бригади у зону АТО 9-й пральний комплекс. Роботу приймали військові та наша знімальна група. Спеціальний автопункт, де є 4 пральні машини, обладнали і передали волонтери для військових. У зоні бойових дій на подібні комплекси великий попит. Пункт на базі автомобіля ЗІВ доставлений з, по-моєму, з Кривого Рога.
нами за месяц переоборудован, ну и в принципе сегодня готов выезжать выполнять задачи. Кунг курсуватиме по зоні АТО між блокпостами, щоб військові могли оперативно випрати речі. Воду можна набирати з баків або колодязя. Пральний комплекс розрахований на підключення від зовнішнього джерела електроенергії. Але у разі її відсутності роботу пральних машин може забезпечувати генератор. Волонтери зазначають, пересувні пральні комплекси постійно модернізують. Прислухаються до побажань військових. До максимуму оптимізували начинку Кунга, убрали все лишнее, добавили, чего не хватало, учли опыт эксплуатации предыдущих комплексов. В общем, сейчас оптимальная конструкция, готова выполнять задачи, готова обстирывать бойцов. Из практики 4 машинки могут обслужить, могут обстирать на передовой подразделение около взвода в сутки. Волонтери зазначають, це вже не перший проєкт, який фінансово підтримують миколаївські патріоти із компанії «Юніктрейд». Вартість обладнання саме цього комплексу обійшлась компанії у 35 тисяч гривень. Волонтерством ми займаємося давно. Ми, в принципі, как бы не останавливалися, збираємо кожен місяць і участвуємо в різних програмах. Комплекс прачечний отримав популярність. Военнослужащие обращаются к волонтерам, волонтеры обращаются к нам. Мы моментально реагируем, покупаем оборудование, достаточно такое современное. Покупаем баки, покупаем сантехнику, электрику. Військові кажуть, у солдат на Сході є велика потреба у мобільних пральних комплексах, адже вони суттєва підмога у побуті військовослужбовців. І за такий подарунок дуже вдячні. Ну, нам дуже сильно потрібно, їх дуже мало у нас. Поэтому сильно нужна, потому что не хватает. Людей много, а машин мало. Надо от волонтеров помощь, конечно, нам очень нужна. Днями волонтери планують передати 10-й ювілейний пральний комплекс тепер морським піхотинцям. Наталія Ячкалова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Незаслужено забуте свято. 25 років минає з дня прийняття декларації про державний суверенітет України. Свого часу ця подія широко відзначалась на загальнодержавному рівні, в останні роки про неї чомусь глухо мовчать. Миколаївські патріоти вирішили виправити цю помилку і 16 липня організовують урочистості з нагоди затвердження доленосного для української державності документа. А власне про саму декларацію ми сьогодні поговоримо з гостем студії, головою Миколаївської обласної організації Народного руху України Юрієм Діденком. Юрій Володимирович, 25 років тому Верховна Рада України прийняла важливий документ – декларацію про державний суверенітет України. Його важливість важко переоцінити, але в той же час ця дата якось забута на сьогодні. І скажіть, будь ласка, як ви, як голова Народного руху, організація, яка стояла біля витоків незалежності нашої держави, скажімо так, в 90-ті роки, як ви оцінюєте прийняття цього документу і наскільки він важливий зараз у наш час? Власне, я хотів би тут наголосити, що дійсно правильно відмічено, що 25-та річниця прийняття декларації про державний суверенітет України Верховною Радою Української Радянської Соціалістичної Республіки дійсно стала переломним і віховим для української державності. І сьогодні, власне, я хотів тут наголосити, чомусь ця дата якось і на державному рівні якось не відзначається і призабута, хоча після прийняття першу річницю день був і вихідним, і святковим. І я пам'ятаю, там як декларації про державний суверенітет, ми ходили, побачили в ньому дійсно документ, який показував напрямок розбудови української державності. І я тут хотів би наголосити на декількох от моментах декларації про державний суверенітет. До прийняття декларації про державний суверенітет України, власне, за державність боролися хто? Уунівці, шістдесятники, рухівці, опозиціонери. Але після 16 липня до цього долучилася влада. І документ, він по важливості навіть важливіший, ніж акт про державну незалежність України. Бо чому? Тому що, власне, декларація про державний суверенітет – усі напрямки розбудови української державності були виписані. І вже ще до прийняття акту про державну незалежність в 91-му році
Украина приняла уже закон про службу украинских громадян на территории Украины, про украинское громадянство приняла, про экономичную самостоятельность, відділилася там наука від центру, який завжди контролював. Я хотів сказати, що Україна стала зразком для сусідніх держав з прийняттям декларації про державний суверенітет. Бо, власне, Білорусь то скалькувала просто один до одного і пізніше прийняла от декларацію про державний суверенітет Білорусі. От російська декларація російської РСФСР, яка була прийнята, вона була направлена більше відірвати повноваження чи перерозподілити повноваження самій Росії від союзного центру до себе. Українська була спрямована на здобуття незалежності, декларація, і самостійності. І, власне, ну, ніхто не сподівався, що так воно швидко станеться, ну, але так історія розпорядилася, і парламент 355 голосів проголосував конституційною більшістю о 10:07, і, власне, я хотів би, користуючись нагодою, запросити завтра всіх миколаївців з цієї віковічної пам'ятної дати 25 років прийняття декларації про державний суверенітет до пам'ятника Шевченка, Шевченківський сквер, на відкриття пам'ятної щогли, підняття державного прапора з цієї дати на 10 годину. Ну, а урочистості почнуться з часу прийняття цієї декларації 10:07. Юрій Володимирович, з огляду на складність ситуації зараз у нашій державі, я думаю, що згадати про цю подію, згадати про декларацію про державний суверенітет України також дуже важливо. І на вашу думку, чи не потрібно би було б на державному рівні все-таки запровадити якісь серйозні святкові заходи для того, щоб нагадати нам зараз у той час, коли українці борються за свою, знову ж таки, борються за свою незалежність, от обстоюють свою державу, чи не потрібно було б якось, ну, більш широко все-таки відзначати цей день? Ну, мені, от відверто, чесно, я скажу, мені самому от не зрозуміло, чому ця дата, 25 років прийняття декларації, якось вона забута. От чому? Хоча, наприклад, на протязі навіть багатьох років 20-річчя досить серйозно було відзначено, було воно на державному рівні, була постанова прийнята Верховної Ради, були там відповідні навіть книга видана про здобуття прийняття декларації про державний суверенітет. Чомусь, можливо, ті події, які ми переживаємо, якось відсунули цю повну дату на другий план. Але я думаю, що якраз ця дата повинна от стержневою стати, тому що я думаю, що якраз на неї потрібно звертати увагу, на неї от виховувати покоління там нових патріотів і згадувати, що дійсно люди, які проголосували, в принципі, щиро, не щиро, ми вже сьогодні не можемо сказати, наскільки щиро ті люди голосували за декларацію, вірили вони, не вірили, але декларація стала документом, який, в принципі, він зруйнував, будемо казати, основи колишнього Радянського Союзу, бо Україна, ну, вона зробила такий крок, ну, і, власне, сьогодні Україна продовжує доруйновувати основи колишньої російської, а потім радянської імперії. Юрій Володимирович, я щиро вдячний вам за те, що ви були сьогодні у нас в студії. А нашим глядачам я нагадую, що гостем був у нас сьогодні Юрій Діденко, голова обласної миколаївської організації Народного руху України. І ще раз запрошую всіх миколаївців завтра до скверу Шевченка на 10-ту годину відзначити 25-ту річницю прийняття декларації про державний суверенітет України. А наш випуск триває, розглянемо інші теми. За даними Миколаївського центру з питань вивчення громадської думки «Навалексперт», динаміка оцінки миколаївцями дій влади впродовж останнього року істотно змінювалась. Якщо в серпні 2014 року у міської влади баланс оцінок був плюс 12%, то в грудні 2014 року вже мінус 8%. А в червні 2015-го – мінус 12%. Серед головних проблем городяни виділяють стан житлово-комунального господарства, доріг,
утилізацію твердих побутових відходів, надмірну кількість МАФів, незадовільний стан навколишнього середовища. Проблеми багаторічні, але чи у всьому винна влада? Про ставлення миколаївців до свого міста не на словах, а на ділі, і піде мова у програмі «Контраргумент» у четвер на нашому каналі о 19:30. Анонсуємо тему далі у сюжеті. Миколаїв і миколаївці – тема різнобічна. Як мають складатися ці стосунки? Що має робити влада, а що самі городяни, аби життя в нашому місті було комфортнішим? Помінятися, мабуть. Багато роблять хорошого. От, взагалі я не місцева, приїхала в ваш город. Ну, я смотрю, город дуже хороший, люди добродушні. Кожна територія, за ким закріплена, на своїй вулиці, домі, треба самим вставати пораніше і вбиратися. Власть міняти треба. Ще на повисить рівень людей, какой-то, наверное, моральний, какой-то умственний. Торкнемося іншого аспекту відповідальності і ментальності самих городян. Коли наші співвітчизники приїжджають до країн Європи, їх дивує чистота тамошніх вулиць. Секрет цієї краси не тільки в тому, що в них краще працюють прибиральники, а й в тому, що в розвинених країнах кидати сміття собі під ноги – поганий тон. Саме суспільство засуджує це. Благоустрій у головах призводить до благоустрою довкілля. Щодо захаращеності, безладу, засміченості бідкаємося частіше. Втім, не забуваємо обгортку, пляшку або недопалок кинути на вулиці, у лісових зонах біля річок влаштувати жахливі сміттєзвалища. Не зникають самі по собі каналізаційні люки і лавочки з парків. Любов і повага до міста починається з себе, з внутрішньої культури, небайдужості. Невже власними руками можна створити оазис чистоти, краси і комфорту? Можна. Переконуєшся, коли потрапляєш у звичайний і водночас незвичайний миколаївський двір ОСББ «Північ-2». Кілька років тому в загальноміському конкурсі по благоустрою і озелененню «Я люблю своє місто» будинок 10Б посів перше місце в центральному районі. А все починалося з ініціативи звичайних мешканців. У нас багато ентузіастів, у нас багато людей в домі ухажувати за цвітами, в усіх під'їздах. У нас тут почали будувати дом посеред двора. Ми так відвоювали територію і вирішили зробити її красивою. У нас у СМД підтримали люди, виділили средства, це все. Дорог, на саженці, на полів, на все. Дорогое удовольствие. Ми не вважаємо, не знаю. А собственні средства вкладували? Так, да, да, люди дають гроші, у нас участвують в суботниках. Завдяки участі в різних конкурсах, що ініціювали Фонд розвитку Миколаєва, Департамент житлово-комунального господарства, загальна сума грантів, отриманих у 2008-2011 роках, склала 19 тисяч гривень. І на місці колишнього пустиря з'явилися 4 майданчики для дітлахів, куточки відпочинку, альтанки, майданчик для міні-футболу. Багато чудових квітів, кущів, висаджено більше 200 декоративних дерев. Нині це популярне місце відпочинку для дітей майже всього мікрорайону Північний. І в продовження теми, але наразі мова вже піде про спроби влади навести лад у своєму місті. 11 великих дворів у Корабельному районі буде впорядковано в рамках програми «Миколаївський двір». Крім того, тут відремонтують 11 доріг у приватному секторі. Всього ж розраховують поступово привести до ладу більше 300 прибудинкових територій в різних районах Миколаєва. Нагадаємо, що в рамках програми «Миколаївський двір» відбувається реконструкція багатоповерхових будинків, прилеглих до них територій тощо. У Корабельному районі відразу в 3 багатонаселених дворах незабаром розпочнуться комплексні роботи з благоустрою. За словами керівника міста, дана програма була запозичена в Білорусі. Вона передбачає комплексну реконструкцію прибудинкових територій. Торік програма «Миколаївський двір» була схвалена депутатами міськради. Завдяки децентралізації бюджету вдалося вивільнити і перерахувати на її реалізацію достатню суму. Районним адміністраціям було доручено відібрати найбільш проблемні двори для старту. Крім цього, робота з благоустрою проводиться і в приватному секторі. Програма «Миколаївський двір», ми розбивали її на кілька років, тому що весь город сделать сразу невозможно. Однако социальная справедливость. Мы на 4 района распределили равнозначные суммы и объемы работ.
Серед основних проблем, що об'єднують мешканців – ремонт будинків та покрівель, асфальтування дворів, установка дитячих спортивних майданчиків, санітарна обрізка дерев тощо. Все це іще більше передбачено в переліку робіт відповідно до проєктної документації. Спілкування пряме з людьми, з жителями, іноді і напряму з мером, дає можливість визначити і качество роботи виконавчої служби, і качество роботи жилищно-эксплуатационных объединений и дорожников и так далее. Потому что мы в городе все должны сделать все возможное для комфортного, безопасного проживания николаевцев и потом сохранять это. Виконання робіт контролює адміністрація Корабельного району. Орієнтовний термін здачі об'єктів – вересень поточного року. Під час спілкування з мером жителі дворів скористались можливістю звернутися до керівника міста зі своїми проблемними питаннями. Юрій Гранатуров пообіцяв городянам розібратися і обов'язково допомогти в їхньому вирішенні. Також міський голова, не дивлячись на щільний робочий графік, знайшов час зіграти з місцевими партію доміно. Ганна Стаднік, Антон Небіс, ТНМ. Депутати розпочали обговорення питань, які буде розглянуто на 31-й сесії обласної ради. 15 липня відбулось засідання постійної комісії з питань культури, науки і освіти, сім'ї та молоді і спорту. Про внесення змін до бюджету Миколаївської області на 2015 рік доповів директор департаменту фінансів облдержадміністрації Вадим Іщенко. Мова йде про більш ніж 43 мільйона гривень. Зокрема, для сфери культури планується виділити майже 583 тисячі гривень. Це 120 тисяч покрівля обласного центру народної творчості, 72 тисячі Миколаївська обласна бібліотека для юнацтва, 290 тисяч художній російський драмтеатр на утеплення горішнього перекриття і 100 тисяч гривень – це ремонт для приміщення для переведення Миколаївської обласної філармонії. Там ви, можливо, читали в засобах масової інформації, провалюється потолок і будуть переводити їх в інше здання. Депутати на комісії обговорили непросту ситуацію, яка склалася із приміщенням колишнього кінотеатру «Іскра». Тепер воно виявилось абсолютно непридатним для обласної філармонії. Наразі там працює робоча комісія, яка вивчає це питання. З приводу того, щоб його передати спорту, тому що якщо робити повністю добудову і все останнє, це буде золота філармонія, то реально сьогодні для батутистів зробити там все є, і менше треба витрат. Освітній галузі, за словами Вадима Іщенка, планується спрямувати мільйон гривень. Зокрема, на придбання шкільних автобусів для перевезення дітей, які мешкають у Доманівському і Казанківському районах, на спортивний інвентар і обладнання для підготовки спортсменів до участі в Олімпіаді 2016 року та Паралімпійських іграх – 2 мільйона гривень. А департаментом освіти запропоновано до розгляду програму військово-патріотичного виховання населення області на 2015-2020 роки. До військово-патріотичного виховання в цій програмі передбачається дуже широкий підхід, як до роботи в цілому з населенням, а не окремої тільки категорії учнів. Тому департамент освіти був тим структурним підрозділом, який узагальнював в цілому, але це колективна праця, скажімо, усіх департаментів, управлінь і військомота. Під час засідання комісії депутати розглянули більше 40 питань. Тетяна Гуменна, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Жовтневий район цими днями продемонстрував відмінний результат. Намолотили перші 100 тисяч тонн зернових. Серед фаворитів цьогорічних жнив – насіннєве товариство «Золотий колос». На підприємстві вітали кращих робітників і дякували за високі врожаї. Аграрії показали рекордну в жовтневому районі врожайність. Напружена праця всього колективу «Золотого колосу» цьогоріч дає хороші результати. Ось вони. Зерно врожаю 2015 року і на току, і в стодолах. Вже зібрано більше 4 тисяч тонн при середній врожайності 66,8 центнерів з гектара. Є з чим привітати хліборобський колектив. Невеличка п'ятихвилинка тут же, на току. Керівництво підприємства і представники районної влади Жовтневого району дякували всім причетним до великого хліба і вручили грамоти за напружену працю та рекордні для району результати.
В руках – традиційний символ достатку та нелегкої хліборобської праці. Це для нас сьогодні, як для агропромислового району, є дуже важливим, що такі підприємства працюють, що вони не здаються в економічних тяжких умовах і продовжують свою роботу належним чином. Ось вони – творці врожаю. Їх руки допомогли виростити, зібрати і зберегти збіжжя, яким може пишатися наш південний край. До того, як потрапити в стодоли, зерно за великим рахунком майже рік знаходиться в землі. І весь час воно потребує опіки, захисту і фахового догляду. Я хотіла б сказати огромне спасибо всьому колективу за сплоченість, за дружний труд. І благодаря їм всім, як часик, як часовий механізм, кожен внес свою лепоту в те, що ми сьогодні отримуємо такий дружний, хороший каравай. Олександр Назаренко, Володимир Задорожній, Андрій Галущак – у числі кращих. Нагороджений комбайнер на камеру говорити засоромився. Каже, працював, як і всі, на підприємстві, з хорошою віддачею. Цьогорічною хліборобською кампанією задоволений. Теплі слова привітання кращим хліборобам і подяка за врожаї прозвучали і до роботи. Жнивуватимуть ранні зернові ще день-другий. За тиждень чи більше – і обжинки. Керівництво підприємства запевняє – буде і коровай, і до короваю. Олександр Молодцов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це все. Зустрінемось завтра. Бережіть себе, своїх рідних і Україну. І будьте мені здорові!